Через перебої зі світлом страждають не тільки українці, а й тварини. Без електрики немає тепла. Від цього потерпають майже 1,5 тисячі мешканців акваріуму у Дніпрі. Деяких, на жаль, врятувати не вдалося. Як виходжують риб у темні години, далі розкажемо. Без електрики помирають риби у Дніпровському акваріумі. Тут мешкають 90 морських видів, сотні риб та рептилій. За річкових мешканців співробітники не так бідкалися, адже такі риби виживають із-за низьких температур. У зоні ризику опинилися екзотичні. Вода, температура якої нижче плюс 20 градусів, для них вбивча. Це в нас найстаріші мешканці акваріуму, це рослиноїдні піран'ї, це паку, чорний паку. Дві з них в нас майже з відкриття акваріуму, в нас в колекції вони тут живуть, тобто їм вже кожній більш як 30 років. Тобто оце наше, якби, за них ми дуже хвилювалися, бо саме за них в літературі є дані, що 15 градусів Цельсія – це для них є летальна температура. Ці риби теж стали дуже мляві, вони підходили до виходу фільтра, до, там, де кисень іде, вода насичується, і таким чином якось, ну, відчували, що десь там, може, їм стане легше. Але все ж таки ми дуже за них також хвилювалися. Оцих риб білих – це також чорний паку, але, як ми кажемо, вони білі, це альбіноси чорного паку. Їх навіть нам передали з приватної, скажімо так, колекції. Працівники акваріуму під час масштабних відключень навіть ночували на роботі, аби підтримувати життя тварин. Сотні риб, зо 20 черепах та нільський крокодил Гена, якому вже зо 20 років. Вони всі тропічні, вони звикли в природі до теплих умов, ну, проживання. І коли вимикається світло, то, звісно, і вода втрачає температуру, і світла нема, тобто ми вимушені були його, скажімо так, підігрівати, підігрівали чим змогли, тобто у нас був газовий балон з пічкою, от ми його заправили, і також це сприяло тому, що підвищилась температура. Працівники акваріума кажуть, складніше було підтримувати необхідну температуру в резервуарах. Коли вімкнули таке світло, у нас з'явилася можливість їх трошки підігріти. Почали працювати обігрівачі, але їх, на жаль, вистачає на те, щоб підтримувати, і вони не можуть швидко нагріти воду. Тому ми гріли воду на чому могли. У нас є електрична пічка, ми носили воду від відрами, кипяточок, розбавляли її і доливали, щоб швидше вони прийшли в себе. Також підключалися електричні чайники прямо тут в підсобці. Та попри те, що частину тропічної колекції риб на сьогодні вдалося врятувати, з півсотні загинули. А частина вцілілих поводить себе неприродньо, бо через холод, кажуть працівники акваріума, порушилися життєві функції. Різні рибки реагують по-різному. От в даному випадку ми можемо спостерігати, як на переохолодження реагує радужниця Бойсмані. Деякі з них плавають ось як звичайні риби, а деякі плавають як п'яні. Ми дуже сподіваємося, що вони відійдуть, тому що все ж таки подають ознаки життя, і навіть вчора, коли їх годували, вони поїли. ДНУ завчасно придбав для акваріума генератор, та його потужностей, кажуть, не вистачає. Співробітники звертались до ДТЕК з проханням переключитися на безперервну лінію, однак поки без відповіді. Звернулися і по допомогу до іноземних партнерів. Ті пообіцяли грошову допомогу, та коли вона надійде, невідомо. Тому заклад просить про допомогу небайдужих. Зараз ми збираємо на нагальні проблеми, тобто це дизельне паливо, це газові, скажімо так, балони, сам газ, який туди треба буде заправляти. А ще потрібні керамічні газові обігрівачі, акумуляторні батареї, потужний пауербанк. Реквізити та контакти для допомоги на ваших екранах. Детальніше про потреби на сторінках акваріума в соцмережах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Олексій Кікоть, Open TV, телеканал «Відкритий».